У кожної нації є особистості, що цементують етнос та надихають на визвольну боротьбу. Для кримських татар це Номан Челебіджихан, муфтій Криму, один з організаторів першого курултаю кримсько-татарського народу, голова уряду Кримської Демократичної Республіки. З ім'ям Номана Челебіджихана у боротьбі за батьківщину. Програма «Таріх Сідасу» з Гульнарою Бікіровою у неділю, 19 лютого, у 17:05.